Напередодні свята для працівників освіти ми вирішили заглянути в другу школу. Ми так багато розповідали про її ремонти, що захотілося дізнатися, як пройшов перший місяць після повернення в рідну школу. Ми за цей місяць вже встигли освоїти територію нашу, встигли отримати заряд такий позитиву. Встигли вже і напрацюватися, погосподарювати. Але ви знаєте, коли приходиш у своє рідне, то адаптаційний період проходить швидко. Да, проходить швидко, все добре, ми почуваємося комфортно, ми думаємо, будуємо вже свої плани на майбутнє. Ну, потихеньку, але набираємо обертів. А зможемо побачити ваші досягнення, якщо ви вже зробили? Всі секрети розкривати ми не будемо. Знаєте, як у виставі дуже класній. Трошечки, да, шторки трошечки привідкриємо, але все ще найцікавіше попереду. Взагалі на півгодинну екскурсію напросилися. Ви задоволені, що повернулись у рідну школу? Так. У класах світла, просторна і затишна. У кожного учня своя парта. По одному удобно? А директор так захопилася, що навіть щось підказувала учням. На стінах яскраві плакати з порадами та корисна інформація. І навіть на дверях теж. У просторній бібліотеці готуються до проведення вікторини та ще й солодкими призами. А в цьому класі навчається за освітянською програмою «Світ чекає крилатих». Учні тут дуже активні. Показують нам, по яким яскравим і красивим журналам вони займаються. А на перерві входить черга теніс пограти. А ось їдальні все тихо, спокійно і без черг. Дізнаємось, чи смачно готують. Вкусний завтрак? Да. Да? Дуже вкусно. Мабуть, смачно. Та й запах не столовський. В актовому залі все нове. Звукове обладнання, стільці різнокольорові. Їх, до речі, можна переставляти як хочеш. На великій, поки що порожній сцені ми кульки пограли. Обіцяли запросити нас на новорічні свята. Кажуть, буде весело. У спортивному залі красиво і просторно. Чекають майбутніх спортсменів маленький скелетрон і шведська стінка. І м'ячі, звичайно. В ігровій кімнаті поки що порожньо. М'якість сидіння, міні-конференц-комплект чекає своїх учнів, а ті поки що в класах. Час екскурсії закінчився швидко. І всіх таємниць і секретів ми не дізналися. Але учням цієї школи позаздрили. А враховуючи, що в гостях ми побували напередодні професійного свята, поцікавились у директора і її мріями, і побажаннями для колег. Звичайно, у святкові дні завжди хочеться побажати сили, здоров'я, натхнення. Знаєте, хочеться, щоб в нашому онлайн-світі допис із хештегом «Я люблю свою роботу» був щоденним натхненням на те, що є дитячі посмішки, є плече колеги, є вдячність, є родина, є наше рідне місто. І щоб це в комплексі дарувало нам ну, відчуття радості, енергії від життя, від кожного дня, давало нову потужну хвилю для успіхів, для щоденних і для святкових. Зі святом, дорогі мої, люблю вас, шаную, бажаю всього-всього найкращого. Нехай кожен день буде насичений відчуттям свята, і тоді все буде добре.